ну, війна ж, і кожен там на перекурах у нас тема постійно з'їжджала на війну, і ніхто не міг зазирати. Я особисто не міг. Потім якось воно так прирізалося, зійшлося в мене, зрослося. В голові, що треба щось інше робити. Тобто я прийшов в музей на якомусь цих перекурів, і я просто сказав, що дивіться, у нас війна, у нас не виходить. У мене давайте ми посунемо той великий естетизований проєкт, який нічого не має спільного з тим, що зараз відбувається. Давайте щось зробимо, таку благодійну акцію. Тобто я їм це сказав, і їх відразу наче якби попустило. Я вирішив не обирати в тому ту справу. Тут це от важливий момент, щоб не було ніякої там, не то що цензури, а редагування. Тому що будь-яке редагування, це я вже якби вмішуюся в процес і щось там відбираю. Щоб не було ніякої там мовного балансування, там регіонального, щоб там з усіх регіонів, з усіх регіонів. Я от вирішив, власне, в мене самого було це питання, оскільки проєкт такий досить документальний. От, що брати? Я вирішив взяти все, що я зняв. І потім навіть, коли асистент в Києві почистив звук, я його послухав, і воно вже абсолютно не те. Я вирішив зберігати всі ці шуми, там інтершуми. Ну, скажімо, там санітарка приходить, робить обезбурюючий пол, там він переривається, все це залишено. Тобто це, що ви почуєте, це от абсолютно один в один те, що хлопці кажуть. Так, але питання, хто ти такий, навіщо це тобі треба, що ти з цим будеш робити? Ну, довелося пояснювати, що це буде в Національному художньому музеї благодійний проєкт для, власне, для АТО. От, і коли вони так, ага, для АТО, давай все, для АТО працює. І от таким чином вони відкривалися. Тут у мене свій етичний був такий, скоріше, такий людський, якийсь людський, що ну, вони дійсно в важкому стані лежать. Дехто з них без ніг, ампутанти. Дехто з дуже важкими пораненнями. Просто якби ну, не хочеться чисто по-людськи, от язик не повертається, щось їм в душу ще місце розпитувати. От, але з іншого боку, ти розумієш, що ти хочеш зробити якусь добру справу, от, і вони це розуміють.